Усім привіт! З вами Віталій Скорпіон та творча студія «Ваше бажання». Сьогодні я розповім про свій улюблений інструмент для відеозйомки. Це стедікам. Зверху розміщується камера, а знизу тягарці, які допомагають камері балансувати без коливань та тряски. Камера буквально летить у повітрі, а результат – динамічні та захоплюючі кадри. Стедікам широко використовується для зйомки кінофільмів. А з вами був Віталій Скорпіон. Дякую за увагу.